Помічник ветерана. Експериментальний проєкт запровадили на теренах 7 регіонів України. Долучилося до пілоту і Закарпаття. Реалізовує його Міністерство у справах ветерана. Мета запровадження Інституту ветерана – максимально спростити їм доступ до всіх затребуваних та гарантованих державою послуг і адаптація до мирного життя. Наша мета – в першу чергу створити якісний і повний механізм взаємодії на території області. Наше завдання – створити найефективніший і найкомфортніший механізм задля того, щоб до військовослужбовця прийшли служби, прийшли послуги, і він був максимально комфортно забезпечений всіми своїми правами, виплатами, а також всі ті проблеми, які стосуються, скажімо, його особисто, чи, можливо, членів їх родин, були вирішені своєчасно, якісно, в повній мірі і в короткі терміни. У кожній громаді буде представник, а у всіх 6 районах краю – цілий відділ з питань ветеранської політики. Координуватиме роботу управління ветеранської політики області, а запровадження Інституту помічника ветерана підсилить співпрацю. Це буде механізм на базі рівний рівному. Тобто, так само наша мета – запровадити допомогу ветерану шляхом наявності в кожній територіальній громаді помічника ветерана. Відтак, кожен ветеран та члени їх родини за допомогою помічника отримуватимуть низку послуг, а за запитом чи за потреби список будуть розширювати. Супровід цього помічника ветерана – це роз'яснити тому же ветерану, які він має гарантії від держави, які він законно заслужив. Це і пільги, і субсидії, і матеріальна допомога, і покращення житлових умов. Тобто це є невичерпним перелік. Консультативний супровід – він має повідомити всі можливі допомоги, які може отримати сам ветеран від області, від міста, від державних програм, місцевих, регіональних. Основна мета цього проєкту, аби був такий помічник, можна так сказати, ходяча енциклопедія, для того же ветерану. Але ми не забуваємо і про членів сімей військовослужбовців. Це може бути питання влаштування в дитячий садочок, школу, оздоровлення дитини, якісь інші життєві потреби, які стосуються не особисто ветерана, а членів їх родин. Так само, якщо помічник ветерана не спроможний самостійно вирішити це питання, він перенаправляє і контролює виконання цього запиту, щоб це не залишилося десь в повітрі і щоб обов'язково ця потреба була закрита. 550 помічників передбачено пілотом на 7 областей. Один помічник обслуговуватиме не більше 100 ветеранів. Навчання триватиме 3 тижні у одному з 10 навчальних центрів ветеранського розвитку. Щоправда, на Закарпатті такого поки немає. Саме розглядається питання створення можливостей для кандидатів на місці. Реєстрація охочих відкрита до 27 жовтня. За потреби термін продовжать. Є такий портал «Є-ветеран», де вони можуть зареєструватися у проєкті і стати помічником ветерана. Тобто, заходячи на портал «Є-ветеран», основною вимогою є, щоб це був або ветеран, або член родини ветерана, і заходять на портал, подаючи заявку. Все це займає біля 10 хвилин. Подати може ветеран або член його родини шляхом накладання електронного підпису після завершення подачі заявки. Єдина вимога ще має бути освіта не нижче бакалавра у кандидата в помічники ветерана. Вимоги до кандидатів у помічники ветерана високі, проте й оплату праці пропонують гідну. Залежить від кількості наданих послуг. Мова наразі про понад 20 тисяч гривень. Проєкт експериментальний, покликаний виявити плюси та мінуси, аби вдосконалений варіант запровадити на рівні країни. Адже потреба у помічниках ветеранів буде тільки зростати.